І дії виборчих комісій на місцях. Саме про це ми поговоримо з людиною, яка 7 років очолювала Центрвиборчком України. І, власне, кому, як не йому, відповісти на такі запитання. А ним є сьогодні гостем студії Радіо Свобода Михайло Михайлович Рабець. Вітаю вас. Дякую. Я також вітаю вас і наших телеглядачів, радіослухачів. Так. До речі, радіослухачі мають змогу до вас звернутися безпосередньо, якщо наберуть номер телефону 490-2905, код Києва 044. Якщо бажаєте, можете звернутися до пана Рябця безпосередньо і поставити йому свої запитання. Пане Михайло, от я зразу отак от гостро спробую до вас звернутися. Ви заздрите нинішнім членам Центральної виборчої комісії, що вони от зараз працюють, і ви ні, в такий от переломний, м'яко кажучи, момент в історії держави Україна. Чи навпаки, ви раді, що над вами нема такого тягаря, що ви от можете коментувати зараз студії як колишній голова ЦВК? А ви знаєте, я ніколи не відмежовувався від Центральної виборчої комісії, відколи вона була створена під моїм керівництвом у 97-му році, і ніколи не заздрив тим людям, які там працюють, тому що який принцип не застосовував себе при формуванні Центральної виборчої комісії, їм завжди доводиться дуже важко. І кожні вибори – це для них новий екзамен, нове випробовування, і мені хочеться їм часто поспівчувати з одного боку, а з іншого боку, я вам хочу сказати, що якщо члени Центральної виборчої комісії не як політичний, а правозастосовчий орган будуть виконувати свої обов'язки чесно, добросовісно і не загравати із політичними силами і окремими політиками, їм буде набагато легше. Ви, до речі, ви зараз сказали, з 97-го, а ну, закінчили свою каденцію Центрвиборчкома не коли-небудь, а 2004 року, так. Коли власне, був Майдан номер один. Не так. Такий, як зараз, на щастя, для того Майдану за жертвами, але теж була ситуація, м'яко кажучи, непроста. Вас замінила відома людина, пан Ківало, але справа не в ньому зараз. Коли ви тоді от очолювали, 2003 рік, другий були Верховної Ради вибори, і ясно було без будь-яких прогнозів політологів, що ця виборча кампанія, тодішня, тобто виборча кампанія, Янукович-Ющенка, це було, м'яко кажучи, неабияке випробування. Що ви тоді робили, щоб було законодавче забезпечення оце втілення саме Центрвиборчкомом, щоб ці закони на практиці виборчі тоді реалізовувалися? Центральній виборчій комісії під моїм керівництвом довелося провести 3 загальнонаціональні виборчі кампанії, 2 тури парламентських виборів, президентські вибори і всеукраїнський референдум у 2000 році. Я хочу сказати вам, що мені поталанило тому, що Центральна виборча комісія вперше і єдина за всі часи існування Центральної виборчої комісії була сформована не за принципом політичного представництва, а із професіоналів. Тоді? Так. На відміну від нинішньої Центральної виборчої комісії? Від всіх інших складів Центральної виборчої комісії, які формувалися уже після закінчення повноважень того складу Центральної виборчої комісії, який очолював я. Нам було дуже просто, нам було дуже легко, тому що ми не залежали від впливу жодних політичних сил, від впливу жодних політиків. Напевно, коли ми створювали в Україні Центральну виборчу комісію, ніхто не думав над тим, що це буде за орган, який орган буде створений і який його буде вплив на виборчий процес той чи інший. Тому нам було набагато легше працювати. Але з іншого боку, я хочу вам сказати, що саме за час діяльності Центральної виборчої комісії, яку я очолював, було створено нормативну правову базу про вибори. Тому що, якщо взяти закон про вибори народних депутатів, за яким ми обирали парламент у 98-му році, обсяг цього закону був лише за змістом у майже 10 разів менший, ніж сьогоднішній закон про вибори народних депутатів. Тому нам доводилося дуже часто реалізовувати виборчі процедури рішеннями Центральної виборчої комісії і навіть інструктивними листами голови Центральної виборчої комісії. В сьогоднішніх умовах це нереально навіть уявити, щоб Центральна виборча комісія перетворилася в законодавчий орган і створювала по ходу виборчого процесу якісь виборчі процедури. А тим більше, щоб якісь питання, пов'язані із організацією виборчого процесу, вирішувалися листами голови Центральної виборчої комісії. Перед тим, як ми перейдемо до сьогодення, все ж таки ще раз оцю минулі ті часи згадаємо. Ви сказали, що коли ви очолювали ЦВК, вплив, м'яко кажучи, якщо так можна назвати цим словом, хоча насправді це прямий тиск з боку політиків був, ну, якщо і був, то мінімальний, так я вас розумію. А з боку влади? Адже то, от, згадаємо той же референдум 2000-го, якщо не помиляюсь, так, року. Багато було закидів з боку опозиції, що це доволі така була сумнівна річ, цей референдум. Як ви на це можете відповісти? Дуже просто. По-перше, з боку Леоніда Кучми, у мене на увазі вплив і так далі, президента тодішнього. Та, я вам хочу сказати, що ви пам'ятаєте, президентом України було винесено на всеукраїнський референдум з народної ініціативи 6 питань,
з яких два Конституційним судом, і ще тоді Конституційний суд був справжнім Конституційним судом, два питання були визнані неконституційними і не виносилися на референдум, а з чотирьох питань були ухвалені позитивні рішення. Повірте мені, якщо сьогодні ці ж самі питання були б внесені на розгляд всеукраїнського референдуму, вони б отримали ту ж саму підтримку, яку отримали... Ну, коротко догадаємо, двопалатний парламент. Двопалатний парламент, обмеження кількості депутатів до 300 осіб, обмеження депутатської недоторканності народних депутатів і ухвалення Конституції, по-моєму, через референдум. Ну, не пам'ятаю точно формулювання четвертого питання, але всі ці чотири питання, які тоді були предметом розгляду на всеукраїнському референдумі, сьогодні отримали не меншу підтримку, ніж вони отримали тоді. Тому це все балачки. Ви зачепили питання, що стосується президента Кучми. Ви знаєте, я знаю всіх чотирьох президентів. У мене не було дружніх стосунків із Леонідом Даниловичем Кучмою, але на фоні того, що ми вже ось готуємось до виборів п'ятого президента, я хочу вам сказати і підтвердити це батьма фактами, що нам треба сказати дуже велике спасибі Кучмі за його якраз толерантність, за його порядність і за його повагу до закону Конституції за час його президентства. Я з усією впевненістю можу вам сказати, ніколи президент України не давав ніяких вказівок стосовно того чи іншого питання, пов'язаного з виборчим процесом. Могли бути якісь дискусії, якісь розмови щодо перебігу виборчого процесу, але щоб якісь вказівки були, що це повинно бути так чи по-іншому. Намалюйте стільки-то відсотків, не та, було. Ну, так, слухайте, я можу на Біблії поклястися. Я віруюча людина, я можу поклястися на Біблії. Ні, жодного випадку не було такого, щоб він сказав, що так повинно бути. А зараз навіть собі не можна уявити, що може бути по-іншому, оскільки постійно Центральна виборча комісія формується як політичний орган, а не правозастосовчий, із представників політичних сил, і обов'язково там повинні переважати або провладні, або опозиційні сили. Ми ніяк не можемо зрозуміти в суспільстві, що Центральна виборча комісія повинна бути над політикою. Вона виконує роль третєйського суду у боротьбі політичних сил чи політиків за владу. А ми все хочемо втягнути цей орган у якусь політику і створити якогось політичного монстра. Наскільки я вас розумію, це намагаються зробити і представники вже нової влади в Україні. Да, слухайте, у нас це нова стара влада. У нас немає нової влади. Нова влада появиться в Україні, напевно, після другої хвилі Революції Гідності. Ви її не виключаєте? Я в цьому глибоко переконаний і впевнений, що воно так буде. Ну, ось дивіться. Ми говоримо сьогодні з вами про виборчий процес. Звичайно, зараз вже так, закінчили з екскурсом з Леонідом Даниловичем Кучмою. Проблемою постійно була одна проблема – використання адміністративного ресурсу. Так, таке красиве слово, чи має, а за ним стоїть багато чого. Чи має місце сьогодні адміністративний ресурс у ході виборчого процесу по виборах президента, які повинні відбутися 25 травня? Скажіть, будь ласка, чим чи як ми можемо назвати той процес, коли впродовж багатьох годин в прямому ефірі на першому національному каналі транслюється з'їзд політичної сили «Батьківщина». Це нормально? Ви вважаєте, це ненормально? Я не вважаю, це знахабніле використання адміністративного ресурсу новою владою. І після цього перший національний канал повинен негайно бути перетворений у громадське телебачення. І я думаю, що це тільки початок. Ми будемо очевидцями того, що цей канал у тій чи іншій формі буде віддавати перевагу провладному. Ну, поживемо, побачимо. Зараз у нас немає змоги прокоментувати ваші слова керівникам, новому керівництву першого державного телеканалу. Я про інше хочу зараз спитати вас. Дивіться, ви вже назвали. 25 травня. Залишилося скільки? Ну, наче двох місяців. Наче двох місяців. Копійки, так би мовити. Так. Вдасться взагалі організаційно провести такі вибори? З урахуванням до того ж впливу нашої дружньої в лапках сусідньої братської держави, яка, м'яко кажучи, не дуже хоче цих виборів. Ну, давайте тоді поділимо це питання на дві частини. Перше, чи вдасться нам своєчасно організувати виборчий процес? Я взагалі вважаю, що всі виборчі процеси в Україні треба скоротити законодавчо в два рази. Не потрібно 3 місяці для проведення президентських виборів. Президентські вибори, до прикладу, у Франції проводяться впродовж 3 тижнів. Угу. Тому виборчі процеси треба скоротити мінімум 2 рази, що дасть можливість суттєво скоротити витрати. Ну, за фактом так і відбувається витрати в Україні зараз. Так. Ну, от місяць виборчого процесу тривав, практично виборів не відбувалося. Але навколо цього було дуже багато піни.
Таким чином, всі виборчі процедури можуть бути у суворій відповідності до закону здійснені за наявності політичної волі, з одного боку, самих, власне, нової влади, самих учасників виборчих перегонів та виборчих комісій. Що стосується зовнішнього впливу, ну, ви розумієте, ми нічого не можемо відкидати чи думати, що не може відбутися. Але ми повинні докласти всіх зусиль, влада, країна, для того, щоб ніхто не диктував нам умови, в яких повинні відбуватися виборчі перегони. Нарешті, та ж сама наша братня, так звана країна, сусід, повинна бути зацікавлена в тому, щоб в Україні появився легітимний президент. Вони, навпаки, повинні сприяти чому і допомагати у проведенні чесних, прозорих, справедливих виборів, а не заважати їх створювати передумови, які би давали можливість потім говорити про те, що вибори в Україні були нелегітимними. Якщо таку мету переслідують дестабілізації ситуації в Україні наші сусіди, то гроші їм ціна в базарний день. Добре, залишимо у спокій наших братських сусідів. А внутрішньо нормально забезпечується робота зараз Центральної виборчої комісії? Як вважаєте, взагалі умови є у цієї комісії для нормальної організації потім підрахунку голосів на цих президентських виборах? Є умови більш ніж достатні, головне для них фінансові умови, але є одна проблема, про яку ми повинні сьогодні з вами говорити. 1 червня цього року у 11 із 15 членів Центральної виборчої комісії закінчується строк повноважень по закону. Над цим поки що або не думає, або ніхто про ці питання не говорить. Вся річ у тім, що по ходу не можна буде вирішити питання чи про продовження строку повноважень членів Центральної виборчої комісії, чи тим більше у розпал виборчих перегонів змінювати такий склад Центральної виборчої комісії, кількісний склад. Тому уже зараз повинно бути вирішено якнайшвидше питання щодо складу Центральної виборчої комісії, який повинен забезпечити організацію першого, можливо, і другого туру голосування, і встановити результати виборів президента тобто України. Тобто своє слово має сказати Верховна Рада. Це президент і Верховна Рада. Президент вносить кандидатури на розгляд Верховної Ради. Верховна Рада призначає на посади. Мене просто дивує і лякає, бо це одна із мін уповільненої дії, яка закладається свідомо чи несвідомо у тобто жодного руху ви не бачите в цьому напрямку вирішення цієї проблеми? Ну, поки я не бачу ні подань, навіть розмови затихли. Ми ж знаємо, що відразу після Революції Гідності питання зміни персонального складу Центральної виборчої комісії не сходило з густ усіх політиків, які нових політиків нової влади, так званої, яка прийшла до влади в Україні. Зараз все затихло, і чи вони забули про те, що у цих людей закінчиться повноваження? Фактично, другий тур голосування не буде кому проводити, а якщо будуть проводити люди, то вони є нелегітимними. Дякую вам, пане Михайло. Ми продовжимо нашу з вами розмову за хвилину. Нагадаю, що в основі студії Радіо Свобода є колишній глава Центральної виборчої комісії Михайло Робець. І нагадаю також, шановні друзі, що у вас є змога свої питання поставити нашому гості. Якщо зателефонуєте 490-2905, код Києва 0404, залишайтеся з нами. Отже, нагадаю, гість нашої студії, колишній глава Центральної виборчої комісії України Михайло Робець. І що тоді виходить? Якщо так і залишиться оце питання невирішеним, те, що ви назвали, а саме, що термін повноважень нинішнього складу ЦВК 11 з 15 членів минає вже 1 червня, між першим і другим туром президентських виборів, якщо другий тур буде, то що тоді виходить? Не буде кому офіційно встановити результати виборів президента України. І взагалі я вважаю, що навіть якщо це питання... В законі якось передбачена така форс-мажорна обставина? Не передбачена. І більше того, я вам скажу, що перепризначити 11 членів Центральної виборчої комісії в сьогоднішнього складу, я не думаю, що є можливим. А замінити вже на стадії 5-й чи 6-й стадії виборчого процесу перед початком голосування таку кількість членів Центральної виборчої комісії новими людьми, ви можете собі уявити. Людям треба в'їхати, вибачте мені, в тему, зрозуміти, де, в якому... І можуть виникнути приводи для закидів з боку тих кандидатів, які програють. Що це за хаос і куди це годиться? Так, тому я не знаю. По крайній мірі, за роки незалежності України, і взагалі я не знаю у світовій практиці, щоб
переважна більшість членів центральних виборчих комісій або виборчих органів змінювалася під час виборчих перегонів. Це ненормальне. Треба явище. Негайно вирішити це питання. Це невідкладне питання. 490-29-05, і оцей номер набрав один з наших слухачів і готовий приєднатися до нашої розмови. Лише з умови, звичайно, якщо він представиться. Добрий день, будь ласка, в ефірі. Добрий день, Іван Антонович, Київ. Я от хотів таке два запитання коротеньких. Перше запитання, ну ви знаєте, яка територія Америки, Штатів і Росії той самий, але чомусь у них стільки депутатів, а у нас 450 глаєдів. У нас щось там стільки така прорва, нам і 230 вистачило би. Це перше. Друге, це не зовсім по темі нашої програми запитання. Але Іван Антонович задав правильне запитання, треба імплементувати рішення, яке було ухвалене на всеукраїнському референдумі в 2000 році, і якраз зараз, коли готуються зміни до Конституції, передбачити норму, яка буде визначати кількість народних депутатів України, 300 осіб, їх більш ніж достатньо для... І ви вважаєте, що можна такі питання ставити на референдум? Не можна, а ні. Зараз вже на підставі того рішення, яке було ухвалене у 2000 році на всеукраїнському референдумі... Через 14 років. Срок дії народного волевиявлення, ми сьогодні посилаємося на всеукраїнський референдум 1 грудня 89-го року? Чи не посилаємося? Так ми ж як прапор носимося і до цього референдуму. Я підводжу тоді такого запитання, знов все ж таки, не можу не згадати нашу братську державу сусідню. Вона не проти проведення референдуму, але з таким запитанням, про можливість федералізації України. Таке б ви підтримали? Ні, не підтримав, бо у нас для цього немає жодних передумов. По-перше, ті, хто нам пропонують сьогодні визначити федеративний устрій держави, будучи федеративною державою, не мають, крім законодавчого закріплення цього терміну, по факту Росія не є федеративною країною. Ми прекрасно знаємо, якщо там керівники суб'єктів федерації призначаються за поданням президента Російської Федерації, місцевими парламентами, вибачте, про який федеративний устрій ми ведемо розмову. Крім того, Росія має за етнічною ознакою суб'єкти федерації. Зрозуміло. Тобто для України це немає, не може бути темою порушеною на всенародному референдумі. Жодних потреб немає. Це тільки ведуться розмови для дестабілізації ситуації в Україні, і я більше за цим нічого не бачив. Пане Михайле, повернемося до президентських виборів. Отже, оця проблема, що 1 червня цього року минає термін дії в складі Центральної виборчої комісії 11 з 15 членів. Ще одна проблема, знову ж таки, яка подарована нам тією ж самою Росією. Без неї ніяк не обходиться майже будь-яка тема вашої свободи. Ситуація з Кримом, він анексований, за фактом. Україна, звісно, і міжнародне співтовариство це не визнає. У нас відбувається президентські вибори 25 травня. Так. Кримчани, там можна значна частина людей залишається громадянами України. Так. Як їм забезпечити право проголосувати? Це взагалі можливо в таких умовах чи ні? По-перше, на території Криму не буде, я думаю, більш за все створено виборчих дільниць. Тому внесені своєчасні зміни до закону про вибори президента України, які передбачають можливість, по-перше, встановлення результатів виборів на території України без Автономної Республіки Крим. Грубо кажучи, так не записано в законі, але читається саме так. А наші громадяни, які проживають на території Автономної Республіки Крим, можуть проголосувати на виборчих дільницях, які утворені на кордоні із Автономною Республікою Крим. Тому, це цілком можливо, це цілком абсолютно законно. Так, і з цього приводу Центральна виборча комісія повинна дати відповідні роз'яснення для громадян України, які проживають на території Криму і мають бажання взяти участь у президентських виборах 25 травня чи в другому турі голосування цих виборів. Ще один такий момент. На попередніх виборчих кампаніях була графа проти всіх, так? Так. Зараз? І це правильно. Немає такої графи. Хоча в нас був у нас один кандидат, який себе позиціонував як проти всіх. Не позиціонував, він прізвище змінив так, навіть. Так, змінив раді цього прізвища. У нас тепер інший кандидат дуже веселий є. Ну, можна так назвати, Дарт Вейдер. Взагалі, оці моменти проти всіх, Дарт Вейдер, це не є профанація взагалі виборчих кампаній, і чи не можна на рівні ще реєстрації це якось обмежити з боку ЦВК? Неможливо це все не допускати. Ну, ви розумієте, Центральна виборча комісія може відмовити в реєстрації кандидату в президенти лише з тих підстав, які чітко передбачені законом. А саме? Закон, ну, я не буду переховувати. Ну, основні, грошова застава. От. Грошова застава, невідповідність, 35 років, документи, проживання на території і так далі.
Розумієте, ми вдосконалюємо законодавство по мірі виникнення таких абсурдних речей, про які ми зараз з вами говоримо. Я глибоко переконаний, що після того, після цієї виборчої кампанії, напевно, у законі про вибори на президента України появиться відповідна норма, яка уже унеможливить подібні явища на наступних президентських виборах. Розумієте, законом не можна передбачити норми на всі випадки життя. Ми навіть не можемо собі уявити, до якого абсурду може дійти суспільство, окрема група людей чи конкретна людина. З огляду на це не можна передбачити все законом. Є інша проблема на цих виборах, яку ми спостерігаємо, тобто яка говорить про те, що в Україні ні влада, ні опозиція не хоче чесних виборів. Це реєстрація величезної кількості технічних так, кандидатів. Так, гостра тема ще одна. Да, яка це... на кожній виборчій кампанії з'являється. І ще раз підкреслюю, це є свідченням того, що ні нова влада, ні опозиція не бажає проведення в Україні чесних, прозорих, справедливих виборів. Для чого реєструються ці технічні кандидати? Ми розуміємо прекрасно з вами для чого. Для того, щоб посилити кількість, посилити відповідні виборчі комісії представниками від групи кандидатів, які працюватимуть на конкретного потенційного реального кандидата у президенти України. Ну це ж ненормальне явище. Як його можна вирішити? Дуже просто. По-перше, передбачити, що за будь-яких обставин, якщо навіть кандидат у президенти знімає свою кандидатуру з виборчих перегонів, йому не повертається грошова застава. Так. Нема чого гратися. Друге, з дня прийняття рішення про скасування Центральної виборчої комісії свого рішення про реєстрацію тієї чи іншої особи кандидатом у президенти України, автоматично втрачають свої повноваження, включені до складу окружних та дільничних виборчих комісій усі члени виборчих комісій від цього кандидата. І цей кандидат не має права на спостереження на виборах, ну, не має права на тих спостерігачів, які були зареєстровані для спостереження на цих виборах. Як тільки ці норми будуть ухвалені, повірте мені, більше кандидатів технічних на у виборчих перегонах участі брати не будуть. До речі, зараз є у нас можливість через суд оскаржити результати президентських виборів в Україні? Чи немає такої можливості? Ви знаєте... Чи в окремих округах? Нагадайте. Є норма... Щоб не було цієї судової тяганини, яка була під час парламентських виборів, після них точніше. Ви розумієте, наша Конституція каже, що будь-які правовідносини можуть бути предметом розгляду у суді. В тому числі і правовідносини у сфері порушення виборчого законодавства. Будь-яке голосування на виборчій дільниці, встановлення підсумків голосування в межах округу, встановлення результатів в межах всієї України можуть бути предметом судового розгляду. Це нормально. Інша справа, що суд не може визнати вибори такими, що не відбулися. Чи... Але у 2004 році, коли не було такої змоги, все-таки був третій тур. Ну, ви коли Ющенко з Януковичем сперечалися. У мене є з цього приводу чітка позиція. Верховний суд вийшов далеко за межі своїх повноважень, ухвалюючи 8 грудня 2004 року своє рішення. Це можна назвати не юридичним документом, а політичним, оскільки тоді Верховний суд, якщо ви добре пригадуєте, мало того, що вийшов за межі повноваження, визнавши там голосування недійсним, він ще і встановив норми, за якими проводився третій тур голосування, який не був передбачений ні Конституцією, ні законом України. Це вже історія, але це сумна історія. У нас хвилина залишилася до завершення ефіру. Хочу ще дуже важливе питання поставити. Ви вже сказали, масштаби адмінресурсу будуть великими. Так я вас зрозумів? Так. Не меншими, ніж під час президентства Віктора Януковича, прогнозуєте? І як цьому запобігти, зменшити? Кого тут має бути вплив? Спостерігачі, міжнародні, громадська організація, накштат, комітету виборців. Хто може цьому запобігти? Цьому можуть запобігти передовсім самі кандидати, які беруть участь у виборчих перегонах, і їх групи підтримки, які повинні про це постійно заявляти, звертатися до відповідних виборчих комісій та до судів про встановлення фактів порушення виборчого законодавства. Наступна група – це громадські організації, які мають право здійснювати контроль за перебігом виборчого процесу. І, звичайно, найважливіше для нас зараз – це думка спостерігачів міжнародних, які масово приїдуть до нас для спостереження на цих президентських виборах. Я думаю, що ось як тільки ми голосно будемо всі про це говорити, чим голосніше будемо говорити, тим менше буде адмінресурсу. Зрозуміло.
Дякую вам, Михайло Михайловичу. Нагадаю, що гостем студії був глава Центральної виборчої комісії України 1997-2004 роках Михайло Рябець. Провів програму Олександр Лащенко. Дякую вам, шановні слухачі.